Заява Зеленського про те, що вони збираються висадити мільярд дерев, це чудова заява, повністю підтримую. Більше того, хочу подякувати президенту Зеленському за те, що він читав програму Радикальної партії. Це наша програма. Я і в вашому ефірі казав, і під час виборів казав, що Радикальна партія має пріоритет в цьому плані. Ми кожен рік готові мінімум 100 мільйонів дерев висаджувати. Для того, щоб зупинити ерозію ґрунтів, для того, щоб відновити зелені насадження в Україні. Тому це прекрасна ідея. Головне – робити тепер, тому що справді на це величезні кошти треба. І обов'язок повинен бути. За кожне зрубане дерево два посадити взамін. І для того, щоб в Україні справді були дерева, я звертаюся і до уряду, і до президента. Дуже важливо, щоб мораторій, який добилась Радикальна партія на заборону вивезення з України необробленого лісу, щоб він продовжував діяти. Тому що сьогодні хочуть Єврокомісія, пропонує 600 мільйонів євро кредиту, і одна із умов – це скасувати наш закон про заборону вивезення лісу. Якщо це відбудеться, це буде катастрофа для України, для кількох галузей економіки, зокрема для деревообробної, для меблевої промисловості. Виникне величезний дефіцит лісу. Всі ті інвестиції, які люди вклали у обладнання, встановивши тут, підуть прахом, тому що це обладнання можна вивезти буде металолом. І знову наш ліс будуть варварськи вирубувати, щоб забезпечувати сировиною робочі місця в сусідніх з Україною країнах. Тому треба зробити все, щоб цей закон діяв. Більше того, термін дії цього закону про заборону вивезення необробленого лісу 10 років. Я звертаюся до Володимира Зеленського внести до парламенту зміни до цього закону і встановити термін дії заборони на вивезення лісу безстроково, назавжди, так як це зроблено в багатьох європейських країнах. Хочуть нашого лісу, будь ласка, завозьте, ставте обладнання. Наша команда в минулому парламенті добилась прийняття закону про те, щоб була розстрочка на виплату імпортного ПДВ, щоб знизити податки на нове технологічне обладнання. Завозьте, ставте в Україну, створюйте робочі місця в Україні, беріть сировину в Україні, переробляйте її в Україні і вивозьте з України готову продукцію, щоб залишались гроші тут, податки в Україні, зарплата українцям і щоб ліс раціонально і правильно використовувався. А контрабанда, яка, на превеликий жаль, продовжує йти, ця контрабанда йде з однієї причини, тому що її кришують ті, хто мав би боротися з контрабандою. Ліс вивезти – це не голка у стозі сіна. Ліс вивозять вагонами, мільйонами кубів. І оформляють, як типа дрова. Хоча тільки сліпий корупціонер може не побачити, що то не дрова, а не просто необроблений кругляк. Тому за контрабанду руки ламати і в тюрму сажати з переламаними руками і ногами. І не надавати медичної допомоги. Щоб отак криві руки, ноги виросли і ходив так до кінця життя. Може тоді дойде, що контрабандою не потрібно займатися. Ірина, Київ, 23 роки. Скільки дерев висадила ваша партія? Дуже багато. Я особисто в себе на вулиці біля дому висадив мінімум 100 дубів. Причому по обидві сторони вулиці. Вздовж свого дому і з протилежного дому. Вулицю зробив 100 дубів. От я звертаюсь до Ірини, якщо у вас є можливість, посадіть хоча б один дуб. І ви зробите дуже корисно для своєї сім'ї, для планети і для своїх сусідів. Ми у Києві біля Дніпра кілька років тому висадили калиновий гай. Дерева прижилися, вони прекрасно сьогодні ростуть. Десятки дерев. І ми так робимо і в багатьох місцях України. І робили, і будемо робити. Тому що це надзвичайно важливо. Тому Радикальна партія за зелену Україну. Мається на увазі зелена не та, яка сьогодні, а щоб вона розквітала дерева, кущі, квіти. І щоб наші діти це не в підручниках бачили, а в реальному житті.